Welcome to our program. Вітаю вас в нашій програмі, полковнику світу Марку Тот. Дякую, що знову запросили нас, Даніелю. Чудово бути з вами, Даніелю. Розпочнімо з дипломатичних питань, Марку. Нещодавно президент США Джо Байден зустрічався із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стормером. Вони обговорювали можливість надання дозволу Україні на нанесення ударів по Росії американським озброєнням. Водночас ми таки не почули про ухвалення цього рішення за результатами цих перемовин. Що стало основною перепоною для ухвалення цього рішення президентом Байденом і прем'єр-міністром Кіром Стормером, і, на вашу думку, яка реальна причина цієї затримки, Марку? Це дуже розчаровує, Даніелю. Відбулося наступне. Путін знову чимось пригрозив, і ми злякалися його. Під значенням слова «ми» маю на увазі Білий Дім, США та Велику Британію. Так виглядає, що кожного разу, коли Путін погрожує нам ескалацією, він просто паралізує роботу Білого Дому. До цього моменту очікувалося, що Байден дасть зелене світло на удари по Росії, зокрема американськими ракетами «Атакамс». От Майкл Маккол, голова Комітету Палати представників у закордонних справах, напередодні заявив про те, що рішення таких ухвалено. Водночас в один момент все начебто зупинилося. Вважаю, що ми знову злякалися погроз Путіна, хоча ці погрози пусті. Він не використає ядерну зброю на цьому етапі, але його погрози діють відносно американських посадовців. А ви особисто очікували ухвалення цього рішення за результатами перемовин Байдена і Стормера, Марко? Я сподівався на це, Даніелю. Ми з Джоном писали про це питання дуже багато часу. І я скептично ставився до ймовірності того, що США таки дадуть зелене світло на це. Ми вже бачили, як США погоджували надання Україні інших систем озброєння. На жаль, для мене не стало сюрпризом те, що вони не змогли ухвалити цього рішення. Це жахливо, адже Україна має право бити по Росії цим озброєнням. Україні потрібно мати це озброєння, зокрема для захисту цивільних напередодні зими. Крім цього, цей дозвіл потрібний, аби ЗСУ змогли взяти гору на полі бою, отримати більше переваг на фронті та скористатися усіма можливостями, зокрема в Курську. На жаль, це не стало для мене несподіванкою, але я таки сподівався на це. Втім, це затягування вже мало місце, зокрема щодо поставок винищувачів F-16, HIMARS та ракет «Атакамс». Обговорюємо також військовий аспект цього питання, полковнику світ. Що означає затримка в ухваленні цього рішення для військових зусиль України? І що це означає для наших операцій в Курській області, Росії та на сході України? Це унеможливлює знищення тих російських сил, які продовжують прибувати до України. Розвідка Великої Британії продовжує повідомляти нам, що від 1000 до 1400 російських солдат вмирають в Україні кожного дня. Це відбувається, адже вони продовжують перекидати свої резерви на поле бою. Україні потрібно їх знищувати. Це можливо робити завдяки системам «Атакамс» та «Storm Shadow Scalp». Звісно, Україна тепер і сама б'є по об'єктах в Росії, як ми це бачили у Твері, де був знищений склад боєприпасів. Там було знищено орієнтовно 300-400 іранських балістичних ракет. Водночас Україна потребує більше далекобійних спроможностей. Відмовляючи українцям у дозволі на удари по Росії, ми лише затягуємо цю війну. Так видається, що Велика Британія є більш сміливою у питанні надання далекобійних спроможностей для України. Видання The Guardian повідомляло про те, що у Лондоні готові дозволити Україні бити по Росії ракетами Storm Shadow, але досі очікують на погодження цього кроку з боку Сполучених Штатів Америки. А який варіант озброєння був би кращим для Збройних сил України? Ракети «Атакамс» чи таки крилаті
далекобійні ракети Storm Shadow. Це залежить від цілей. Далекобійні спроможності успішно знищують склади боєприпасів, пускові установки та командні центри. Якщо говорити про ракети «Атакамс», то скупчення військ – це ідеальна ціль для них. Моєю відповіді є наступне. Україна потребує обох видів озброєння. Їм потрібні спроможності як системи «Атакамс», так і високоточні ракети «Storm Shadow». Ба більше, корисним було б і німецькі крилаті ракети «Таурус». Обговорюємо також ситуацію у Курській області. Росії, ЗСУ продовжують там свої операції, водночас росіяни спробували атакувати, але видається, що вони таки і не змогли досягти успіху в цьому. Що можете сказати про поточну ситуацію на полі бою в Курській області Росії, полковнику Світ? Абсолютно. Росіяни добре вміють атакувати масованою піхотою та артилерією статичні цілі. Водночас, як тільки їх змушують маневрувати та відходити від своїх окопів, вони програють. Сила ЗСУ у мобільності та маневруванні. Слід підтримувати ці маневри з повітря та далекобійним озброєнням. Коли росіяни переміщують свої війська з однієї точки до іншої, вони видають себе. Їх видають великі конвої, які легко ідентифікуються та знищуються силами оборони України. Збройні сили дуже успішно змушують росіян перекидати свої війська та переміщуватися. ЗСУ також застосовуючи дуже успішну стратегію. Вони заманюють російські війська, відходячи від своїх позицій, а опісля знову атакують та знищують їх. ЗСУ досягли великого прогресу в Курській області, адже вони завдали росіянам великих втрат. А чи змогли би росіяни відбити цю атаку в Курській області Росії саме до початку зими? Не впевнений, що слід говорити термінами «відбити». Все зараз залежить від подальших дій України. Чи хочуть українці просуватися вперед? Чи хочуть окупатися та намагатися втримати захоплену територію? Все зараз залежить від тактики України. Звісно, чим швидше ми наближаємося до зими, тим інтенсивнішими будуть бої, адже ЗСУ будуть намагатися утримувати цю територію і забезпечувати безпеку ліній комунікацій та ланцюжків постачання. Є багато про що слід подумати з логістичної точки зору. Чи може Росія звільнити цю територію? Росія точно може перекинути туди більше військ, але яких? Мова йде про мобілізованих резервістів та строковиків. Їх офіцери не мають бойового досвіду, тому вони сильно страждають на полі бою через брак досвіду в їх офіцерів. Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський заявив, що сили оборони зупинили просування росіян на Покровському напрямку. Що думаєте про це і яку роль в цьому зіграла саме Курська операція сил оборони? Це справді все пов'язано. Є головні зусилля, а є допоміжні. Головні зусилля України зараз на Курщині, а допоміжні – на Донбасі. Позитивним результатом наступу на Курщині є те, що це змусило росіян перекидати свої війська туди з інших ділянок фронту. Тому тепер вони не мають змоги продовжувати свій наступ на Сході, так як раніше. Водночас потрібно розуміти наступну річ. Навіть якщо росіян зупинили на одному напрямку, це не означає те, що вони не можуть спробувати прорватися на іншому. Саме тому Україні слід відстежувати та знищувати російські війська, які будуть перекидатися на інші ділянки фронту. Отже, попереду багато далекобійної та розвідувальної роботи щодо цього. Маю запитання щодо політичної складової операції ЗСУ в Курській області. Так як росіяни не в змозі відбити цей наступ, як все це може вплинути на подальшу політику Заходу відносно України, зокрема, до виборів президента США та після проведення цих виборів?
Це чудове питання, Даніелю. Думаю, що зараз є певний прогрес. Україна надсилає таким чином меседж Заходу. Ми воюємо, аби перемогти у цій війні. Тому ми хочемо перенести війну на територію Росії. ЗСУ роблять це на Курщині дуже майстерно. ЗСУ завдають дуже великих втрат росіянам у Курській області, адже перемелюють зелених строковиків без досвіду бойових дій. З російських складів там, до речі, вкрали майже мільйон комплексів військової форми. Напевно, їх вже розпродали на eBay. Росіяни стикаються з величезними логістичними проблемами. Отже, Україна отримує море переваг завдяки Курській операції. Щодо дипломатичного аспекту, це грає на руку президенту Зеленському. Це певний трейлер, який показується Вашингтону, Брюсселю, який має на меті донести Заходу, що Україна хоче перемогти у цій війні. Україна каже Заходу: ми хочемо перемогти. Якщо ви нам дасте ще більше озброєння та спроможностей, тоді ми зможемо перемогти росіян на Донбасі та на вирішальній землі у Криму. Президент Зеленський заявив, що він представить план перемоги України президенту Байдену, віцепрезиденці Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Крім цього, складовою цього плану є наступ України вглиб території Росії, зокрема у Курській області. Що ви думаєте про цей план і як його можуть сприйняти західні лідери, зокрема напередодні виборів президента США? Це питання на мільйон доларів, Даніелю. Це залежить від того, наскільки далеко планує зайти президент Зеленський. А йому таки доведеться зайти досить далеко. До речі, на нещодавніх дебатах Трамп уникнув відповіді на запитання про те, чи в інтересах США перемога України. Він говорив лише про припинення війни. І це не дуже добре. Зеленському доведеться подолати це. Нещодавно ми з Джоном у статті для «Київпост» писали про те, що Гарріс продовжить військову допомогу Україні. Але таки уникає слів про перемогу України. Водночас потрібно, аби вона про це говорила. Як на мене, все залежить від того, коли у президента Зеленського закінчиться терпіння публічно, і він почне говорити про те, що США не бажає перемоги України, а натомість співпрацюють з Росією. Курська операція – це ключ. І від Заходу залежить, чи буде цей ключ використаний для відкриття дверей на Донбасі та у Криму. Зеленський разом із Сирським показали всім нам про те, що досить серйозно відноситься до долі цієї війни. Ось, наприклад, Ізраїль теж показав те, що серйозно відноситься до протидії Хезболі та корпусу вартових Ісламської революції у Сирії. Україні доведеться йти тим самим шляхом. Звісно, це вимагатиме від президента Зеленського різкіших заяв про те, що досить, потрібно перемогти. І настав час, аби ви також допомогли нам перемогти. Ви згадали про дебати кандидатів у президенти США. А що ви відчували після перегляду цих дебатів на американському телебаченні, зокрема у контексті України? Це проблематично у контексті Трампа, адже від нього ми так і не почули того, що він хоче перемоги України. Складно все це проаналізувати, адже ми не знаємо того, хто таки переможе і буде сидіти у Білому домі з січня наступного року. Хотів би підкреслити, що я аполітичний.
Я не орієнтуюся по республіканських чи демократичних поглядах. Моїм дороговказом є національна безпека та перемога України. І це точно в інтересах США та Європи. Щодо цього питання я також поки не чую достатньо від Гарріса. Звісно, американці підтримують Україну, якщо аналізувати свіжі опитування. Більшість американців за Україну. Я сподіваюся, що у довгостроковій перспективі ця підтримка буде залишатися потужною. Я хотів би просто побачити, аби все це перейшло на наступний рівень. Аби все це не тривало вічно. Як вже зазначав Джон, сьогодні втрати несуть обидві сторони війни. Ймовірно, мова йде про майже мільйон людей, які були вбиті чи поранені у цій війні. І те, що ми досі не змогли все це зупинити, є просто божевільним. Справа у тому, що Путін цього не хоче. Він готовий втратити навіть 2 мільйони людей. Захід мусить реагувати на це і піти переможним шляхом. Американський телеканал CNN повідомляє про те, що Пентагон зіткнувся із труднощами щодо поставок озброєння до України. Справа в тому, що існує дефіцит озброєнь на складах США, а оборонна промисловість не встигає виготовляти достатньо зброї, аби задовольняти потреби Сполучених Штатів та України. Що думаєте про це, полковнику Світ, і чому Пентагон не встиг доставити до України саме останні пакети допомоги та витратити ці кошти, незважаючи на наявність фінансових ресурсів, які були затверджені американським конгресом? Це чудове запитання. Війна триває вже 32 місяці. Весь цей час ми підтримували операції України та давали змогу їм воювати. Водночас ми маємо проблеми із поповненням запасів зброї на складах та збільшенням виробничих потужностей. Мене дуже розчаровує те, що ми досі не змогли поповнити запаси зброї, з яких були здійснені поставки до України. Тут справа не у армії. Військо має змогу це робити. Потрібні політичні рішення. І ці рішення ухвалюють не у Пентагоні, а в Білому домі. Маю на увазі співпрацю Білого дому з оборонно-промисловим комплексом США. Ми досі не збільшили обсяги оборонного виробництва, зокрема виробництва ракет «Хаймарс» та «Атакамс». Ми підписуємо контракти на виробництво більшої кількості літаків та систем «Хаймарс», але ми не збільшуємо виробничі потужності нашої промисловості, аби ще більше боєприпасів потрапляли на поле бою в Україні. Звісно, Європа посилила підтримку. Маю на увазі чеську ініціативу. Водночас ми маємо врешті-решт запустити наш оборонно-промисловий комплекс на максимум. Україна вистрілює 6 тисяч снарядів на день, в той час як Росія – 10 тисяч. Така диспропорція неприпустима. Це розчаровує мене, адже я розумію цю проблематику. Я знаю, що вони можуть виробляти більше. А чи не думаєте, полковнику Світ, що такі рішення не ухвалюються, адже у США сподіваються на мирне врегулювання війни в Україні у найближчому майбутньому? Генерал Саліван колись написав книгу «Сподівання – це не метод роботи». Нічого з цього не змінилося. Саме ми маємо створювати можливості та умови. Сподіватися на те, що хтось зробить щось – це не варіант. Потрібно створювати власні умови. Україні потрібно досягти прориву. А для цього потрібна додаткова підтримка з боку Заходу, аби вказати Путіну на вихід. А йому таки потрібно покинути Україну. Його потрібно змусити покинути Україну, але поки на Заході недостатньо політичної волі для цього. З військової точки зору потрібно надати більше далекобійного озброєння.
Росія знає, як можливо завершити цю війну. Потрібно просто змусити їх до цього. Так виглядає, що стратегією Заходу не є вигнання військ Путіна з України, а примушування Росії до проведення перемовин з Україною. Чи не так? Так, це вже давно їх стратегія. Вони завжди вірили в те, що війну можна закінчити шляхом перемовин. Стратегія США була створена для послаблення Росії, але не для перемоги України. Водночас таке послаблення Росії передбачає проведення перемовин з певними компромісами. Тому не думаю, що зараз щось змінилося. Президент Зеленський – єдина людина, яка дійсно розробила план перемоги. Ми, звісно, поки його не бачили, але це план перемоги, якого немає, наприклад, у Вашингтону чи НАТО. Давайте реалізуємо цей план президента Зеленського та виженемо росіян з України. Тут не йде мова про зміну влади в Росії чи скидання російського уряду. Ми говоримо про вигнання російських військ з України для того, аби Україна могла жити далі в якості суверенної країни, члена НАТО та ЄС. Це би забезпечило довгострокову стабільність та безпеку. І моє останнє запитання буде для Марка Тота. Були деякі заяви, зокрема з Німеччини. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що зараз настав вдалий час для проведення перемовин з Росією. Що ви думаєте про цю велику заяву від канцлера Німеччини і чи очікуєте ви посилення дискусій про можливість проведення перемовин до виборів президента США чи вже опісля? Можу відреагувати таким чином на це. Олаф Шольц – це людина, яка була членом антивоєнної партії в минулому. Він досі вірить в це і хоче показати себе у якості миротворця. Звісно, Німеччина багато зробила для України у контексті військової допомоги, фінансової та енергетичної. Водночас Олаф Шольц не Вінстон Черчилль. Він точно не є людиною, яку непокоїла би стратегія перемоги України. Думаю, що він хоче знайти легкий шлях для виходу з цієї ситуації. Він хоче повернення старого правопорядку. Він живе у своєму світі. Просто такою вже не буде реальність, якщо він таки переможе. Він буде йти далі і наступати на держави Балтії та Польщу. Якщо Україна програє, далі буде Молдова. Всі люди, які говорять про мирні перемовини, не розуміють, що це поки не на часі. Це в їх головах та серцях. Вони хочуть таким чином припинити смерті людей, але це не припинить війну, а лише поставить її на паузі. Дуже наївно так вважати. Мирних перемовин поки не буде, адже Путін лише розуміє силу. Цю війну можливо перемогти лише на полі бою. Єдиний шлях перемогти Путіна – завдати йому поразки. І цього можливо досягти лише військовим шляхом. Якщо він не програє, тоді ми знову за рік, два чи три будемо обговорювати ті ж самі речі. Дякую полковнику Світ та Марку Тот за ваш час та цікаву аналітику. Слава Україні! Слава Україні! Дякую!